Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. За добу у Тернополі народилось 11 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 малюків – 2 хлопчики і 4 дівчинки, повідомила чергова медсестра Іванна Баранець. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 дітей – 2 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила чергова акушерка Надія Жируха. За словами медиків, усі новонароджені – здорові. Цієї доби працівники швидкої 362 рази виїжджали на виклики по області і 155 разів по місту. Госпіталізували за добу у Тернополі 47 людей, за ніч – 17, повідомила старший лікар зміни Ольга Гах. За її словами, надзвичайних ситуацій цієї ночі не було. За добу в області сталася 21 пожежа, в основному через займання сухої трави та листя у Підгаєцькому, Борщівському, Теребовлянському, Гусятинському, Шумському, Зборівському, Бучацькому та Бережанському районах, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту облдержадміністрації Богдан Гуменяк. Також горіли господарські будівлі у селі Новосілка Підгаєцького району площею 50 метрів квадратних, у селі Старий Нижбірок Гусятинського району 75 метрів квадратних та у Хоросткові 3 метри квадратних. Збитки встановлюються, потерпілих немає, розповів Богдан Гуменяк. Сьогодні не буде світла у 38 населених пунктах Тернопільської області. Зокрема, як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак, світла не буде. З 9 до 16 години у селах Токис, Корики, Скалат, Новосілка Підволочиського району. З 9 до 17 години не буде електропостачання у Борщівському районі, в селах Вигода, Боришківці, Окопи, Білівці, Трубчин, Озеряни, частково у скалі Подільській. Також в Клювенцях, Нижбірка Гусятинського району і у місті Гусятин на вулиці Коновальця. Ці години з 9 до 17 світла не буде в селах Івашківці і Киданці з Бараського району, в Лановецькому районі, в селі Молодків і місті Ланівці. Монастириському районі частково у селах Горожанка, Гранітне, Садове. Також з 9 до 17 години електропостачання не буде у селах Загайці, Почмайстрівка, Старе місто, частково у селі Литвинів Підгаєцького району. У Шумському районі у селах Бірки, Сураж і Ходаки. З 10 до 16 години електрики не буде у Бережанському районі, в селах Вербів і Жовнівка. Також частково в СМТ Товсте Заліщицького району, у селі Кімната Кременецького району і частково в місті Кременець. З 10 до 17 години в СМТ Грималів Гусятинського району, в Зборівському районі, в селах Курівці, Оліїв, Серединці, Покропивна, частково у селі Буцнів Тернопільського району. До 24 години світла не буде у Тернопільському районі, в селах Миролюбівка і Плотича. Від сьогодні можна вносити зміни до реєстраційних даних учасників ЗНО. Вчора завершився проміжний етап реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання для учнів системи загальної середньої освіти, професійної освіти і студентів закладів вищої освіти. Зареєструвалися понад 9 тисяч учасників ЗНО. Про це повідомив відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Починаючи з 19 березня, розпочинається етап внесення змін до реєстраційних даних у тих учасників, яких є саме потреба внести такі зміни, або таким учасникам відмовлено в реєстрації. Їм потрібно, по певній причині, їм потрібно усунути недоліки, які були виявлені під час обробки документів. Найбільш такими типовими причинами і відмови в реєстрації, і внесення змін до реєстраційних даних – це зміна предметів. Тестування – це помилки в особистих персональних даних, прізвище, імені по батькові або номері серії паспорта. Крім того, якщо під час реєстрації учасник не вказав конкретні дані про себе або не підписався в заяві.
Реєстрація на ЗНО розпочалася 5 лютого. У суботу на Тернопільщині провели пробне тестування з української мови і літератури. В ньому взяли участь понад 5300 осіб. Відбувалося воно у 24 пунктах. До його проведення залучили близько 800 педагогів. Наступне пробне тестування має відбутися 23 березня з історії України, математики, географії, біології, хімії та іноземних мов. Юрій Шенюк каже, на участь у ньому зареєструвалися майже 4,5 тисяч осіб. ЗНО – це іспити для вступу до вишів за допомогою тестування. По всій Україні було започатковане у 2008 році. ЗНО ввели, щоб ретельніше відбирати абітурієнтів до вишів та провести моніторинг якості освіти на загальнодержавному рівні, каже Юрій Шенюк. Сьогодні відновлять навчання у молодшій групі тернопільського дитсадка номер 14, яку закрили на карантин через кишкову інфекцію, повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грисько. По продуктах харчування і по змивах немає нічого. І лабораторно в дітей підтверджений вірус ротавірусна інфекція. Відповідно до результатів епідрозслідування спалаху гострої кишкової ротавірусної інфекції серед дітей дитячого садочку номер 14 була проведена заключна дезінфекція і проаналізовані результати лабораторних досліджень готових страв та продуктів питної води, зразків змивів та об'єктів зовнішнього середовища, відібраних ще минулого тижня. Начальником головного управління Держпродспоживслужби Тернопільської області прийнято розпорядження відновити роботу молодшої групи дитячого садочка номер 14 з 19 березня. І відповідно розпорядженням, яким призупинено роботу, вважається не. Зазначу, 9 березня до інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні з діагнозом ротовірусна інфекція поступили 4 дітей, ще одна дитина 10 березня. Про це повідомила лікар-інфекціоніст Наталія Хома. Усі вони – відвідувачі молодшої групи Тернопільського дитсадка номер 14. За словами завідувача цього садка Орисі Мохорук, 7 березня були присутні 14 із 31 дитини. Скарг на самопочуття не було. 11 березня у дитсадку провели дезінфекцію, повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грисько. На Тернопільщині найближчі дні прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Температура повітря в день сягатиме вище 10 градусів тепла. Більше розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. На даний час Тернопільська область перебуває під впливом холодних атмосферних фронтів від циклону, який своїм центром розташувався в районі Прибалтики. Очікується хмарна погода з проясненнями, вночі невеликий дощ. Вдень істотних опадів не очікується. Північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 1-6 градусів тепла. Денна покаже нам 6-11 градусів тепла. Такими були новини. Файного ранку, на все добре.